7-й поверх. Дощову воду, яка стікала з даху багатоповерхівки, пані Марія вчора увесь день збирала у своїй ванній кімнаті. Почали збирати воду відрами, у тазики, все текло, все було повністю, як кажеться, по кісточки ми стояли у воді. Ми живемо від дощу, від дощу до дощу. Сніг тає, теж тече. Сьогодні стіни будинку вже підсохли, вчорашній апокаліпсис мешканці відзняли на камеру телефона. Тут рікою тече через ці дверці там. Рікою тече. Заділо одну комнату квартиру, жінка все розчину, ніж плакала, ніхто допомогти їх не міг. Не вода текла кругом, от сюди кругом. Я виходжу, тут води, я чую, згори лється страшне, води повно. Я тоді взяла відро, збираю тряпками, збираю, то нічого не дає, лється. Цілісінький день люди віниками вимітали дощівку. Кажуть, дощ їхній будинок затоплює уже не вперше. Саме найбільше сюди вода текла і ось цей. Лилось по сходах і аж донизу. Ну, але ми збирали воду, то ніхто не чекав. Ну то ми збирали воду, що ви думаєте, що ви би що дивилися на то? Калюжі з водою були навіть на першому поверсі. Це перший поверх. Бачите, дивіться, мокре, видно. Це вже не збереться ніхто, подивіться. А от у квартирі Михайла почало підтоплювати кухню. Ще минулі рази було все по підігрі. Я вже в хатах, вже на кухню пішло. Мікротріщини вже йдуть. Ми не знаємо, що далі вже робити. Мешканці непокоїться ще й через затоплення ліфтової шахти, кажуть. Вчора димом вдалося уникнути трагедії. Ліфтова шахта мокра, знизу можете подивитися, ще мокра стоїть. Вся вода текла. По цьому всьому, то все було мокре, вода капала звідси. Зараз, якщо подивитися по цих, ось зверху. Не знаю, чим закінчиться. Тут і електрика, тут і ліфт. І люди можуть піти в ліфт і там статися нещастя, а потім будемо шукати винуватого. Причини такого затоплення на даху багатоповерхівки. Покрівля на згинах продірявлена, водостічна труба не змогла прийняти великий об'єм опадів, тож дощівка полилася у всі шпарини. 300 квадратів, ну не годні прийняти води. Ти вода не може. Тут 150-ку треба трубу поставити, лінівку. Люди у відчаї вирушили до спеціалістів муніципальної інвестиційної управляючої компанії. Там, побачивши телекамеру, негайно беруться телефонувати до інженера. Ще дах ремонтувався 11 років тому. Секундочку, зараз я на гарячу лінію дівчата. Секундочку, перепрошую вас. Ну вже дзвонили, вже сказали, що вже цей адрес вже записаний є і знають, інженер прийде до вас. Вже знають. Інженерів прийшло двоє, кажуть, будуть радитися з людьми, що ж робити з дахом, латати дірки у покрівлі чи міняти її повністю. Ми колективно зберемося, обговоримо, тоді приймемо якесь рішення, зробиться відповідна кошторисна документація, а ми запропонуємо це людям. А є ймовірність того, що треба поміняти цю покрівлю? Покрівлю міняти, можливо, є, не знаю, треба більше досліджувати. Я не можу сказати, що вона в ідеальному стані. Вона не є в ідеальному стані, вона зараз, на даний час, вона в задовільному технічному стані. Тобто вона може працювати. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал «Раї».